Не рекомендую Telegram. Раз. Що ж таке? Друге, якщо у вас є телеграмозалежність, так, от, то підписуйтесь на першу чергу офіційні телеграм-канали, які ви точно знаєте, дають перевірену інформацію. Та сили ППО, Генеральний штаб і тому подібні офіційні канали. Якщо, в принципі, вам і цього не вистачає, я вітаю, ви інформаційно залежні. От, це теж є проблема. От, бо ми дуже часто вибудовуємо свою реальність не від того, що ми бачимо навколо, а те, що ми черпаємо з інформаційних джерел. Тут вибирайте те, що вам подобається. Є дуже хороші там телеграми, пов'язані з українською культурою. Там є, от той же самий згадували ми Сергія Стерненка, та якщо вам подобається, як українські військові розривають русню деколи на просто атомні частинки. Підбирайте під себе, але знову ж таки, пам'ятайте, в Телеграмі є унікальна функція. Чим він справді сильний, це ви можете формувати свою інформаційну картинку. Вам не буде підкидати там от все, що там хапаєте і тому подібне. Тому не користуйтесь Телеграмом. От, ну, типу, не читайте радянську пресу, і ви будете спати набагато спокійніше. Зрештою, я переконаний, що є дуже хороші в тому ж самому інтернеті, які можна через той же самий телефон, вінницькі видання, і от їх я рекомендую. Дякую вам. Зокрема, новини Вінниці. Дякую Це вам. була не реклама.